Фонцифер-шоу. Графине, моя зловісненька. Отже, зараз настав час визначити число дня. О, так, порахуй, майншніцель, поки я не крикну. Штаб! Аж до серця проймає. Отже, послухаємо число цього дня. Давай, Майк. Число дня, число дня, цього дня, цього дня, цього дня. Це один, може два, може три, чи чотири, може п'ять, може шість, може сім. Приповім, чи це вісім, і на челядь, може дев'ять, чи десять, чи навіть одинадцять. Може дванадцять, чи це тринадцять, або ж чотирнадцять, кортить вам назвать. Стоп! Так, чотирнадцять є числом цього дня. О, так. Гей, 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 гей